Вітаю вас, ви дивитесь 12-й канал. Актуально сьогодні про сморід у Луцьку, який вже близько 7 років мучить лучан і навколишні громади із тим, що періодично з'являється і є нестерпним для нормального життя навіть у домівках жителів громади Луцької і, звісно, навколишніх сіл так само. Детальніше про цю ситуацію знає очільниця відділу екології Луцької міської ради Оксана Лисак. Вітаю вас у студії. Добрий день. Проблема дійсно вже не перший рік, але саме от цього року і нещодавно її вкотре почали підіймати вже в тому числі і у співпраці із Боратинською громадою. Чому знову наболіло, чому знову маємо вирішувати це так само, як і там 6 років тому, 5 років тому? На жаль, так стається, що навіть пройшли декілька років після такого найбільшого піку цієї проблеми, коли останній був такий сплеск, це 19-й рік, і ми боролися, і я вважаю, досягли якогось, на жаль, тимчасового результату, тому що останні роки не дошкуляв жителям південних частин нашого міста і суміжної громади Боратинської сморід в такій мірі, хоча він був присутній завжди. Про це треба щиро сказати, тому що той об'єкт, який ми вважаємо є причиною смороду, він нікуди не подівся, нічого кардинально там не змінило щодо технологій поводження з відходами, щодо якихось вжитих заходів підприємствами, щодо поліпшення ситуації на цьому об'єкті. Я говорю про фільтраційні поля, або простіше в народі їх називають відстійниками, які розміщені за 10 метрів до Львівської траси на в'їзді в місто Луцьк, якщо ще так конкретніше, постамент солдата і пам'ятник солдату справа на в'їзді в Луцьк. І ось в цьому районі розміщені 95 гектарів полів фільтрації Гнідавського цукрового заводу. Ось, на яких зберігаються відходи двох підприємств, Гнідавський цукровий і ДЗОВ «Біопек», і от які, ну, ймовірно, ми знову припускаємо, що це джерело неприємних смородів тут, тому що зараз триває робота по доведенню саме цього факту, тому що об'єктивності ради треба зазначити, що в цьому районі є ще інші промислові підприємства, але з досвіду теж не зафіксовано було якихось перевищенням викидів від джерел викидів з тих підприємств. І аналізуючи навіть вид діяльності тих підприємств, які розміщені в даному районі, то, ну, по джерелах викидів ми не можемо сказати, що є такі підприємства, які здійснювали би отакий викид забруднюючих речовин, які би спричиняли сморід. І цукровий завод працює вже тривалий час. На Мамсурова, коли йшлося про те, що туди скидають каналізацію, так? От із цих бочок, які безпосередньо забирають людей, так? Із ям. Це теж триває довгий час. А йдеться про те, що от саме з 2016-17 року почав активну роботу «Біопек». Чи я так розумію, що саме він і є джерелом цього неприємного запаху? Станом на 16-17 рік, так, було доведено і контролюючими службами, що джерелом була, власне, робота даного підприємства. Ну, власне, не стільки робота, як відходи даного підприємства. Відходами є «Мелясна Барда». Це для нашого регіону, для тих підприємств була і нова продукція, і новий вид відходів. Ніхто практично не знав ймовірних наслідків впливу на довкілля. І тому навіть от саме підприємство допускало скид на ці фільтраційні поля, ну, частину тої речовини, змиви з обладнання, як пояснювали підприємства, які дали таку бурхливу реакцію, тому що вже якась частина стоків забруднених органічними відходами на тих полях була. На той момент там були і каналізаційні стоки, і з житлового мікрорайону Вересневого. Ось, тому що, ну, так було ще з тих років, ще з 10-х років минулого століття, коли почав працювати Гнідавський цукровий завод. Відповідно, біля заводу, біля промислового об'єкту сформувався житловий район. І оці стоки житлових будинків, їх забирав Гнідавський цукровий завод на оцю біологічну очистку на своїх полях фільтрації. І практично до 2017 року так і залишалося, тому що це дуже далеко від каналізаційних очисних споруд. Треба було будувати окрему каналізаційну насосну станцію, щоб перекачували ці стоки. Але коли так гостро стала ця проблема, місто взяло на себе вирішення частину цієї проблеми. І в 2017 році цей район був повністю каналізований і побудована
ще одна частина каналізаційного колектора, і повністю на сьогодні всі стоки від житлового мікрорайону потрапляють на очистку на каналізаційно-очисні споруди. Так само для зменшення навантаження на ці поля фільтрації, каналізаційні стоки із гіркої Полонки теж місто Луцьк забрало на свої каналізаційно-очисні споруди. Була побудована ще одна КНС-ка, і тобто ці стоки, які утворюють люди від продуктів своєї життєдіяльності, на сьогоднішній день вони всі очищаються на каналізаційно-очисних спорудах, хоч це теж додаткове навантаження на каналізаційно-очисні споруди. Правильно? В Липлянах, ми так. Згодом, тобто ще поговоримо. Через все місто вони перекачуються, йдуть на очистку в Липляни. Тобто на сьогодні це залишились виключно виробничі стоки і стоки від адміністративного приміщення, це ті ж самі господарсько-побутові стоки. Тому що на заводі працює орієнтовно там 100 чоловік, які кожен день там миють руки і так далі, користуються водою. І от такі стоки і виробничі стоки туди потрапляють. Ви брали участь у нараді в Боратинській громаді, на якій були присутні і представники громади, і Луцької, і Боратинської, так само представники державних органів, які спостерігають так за ситуацією, і представників заводу. І ось йшлося про підприємство, яке взяло в оренду ось ці відстійники, так би мовити, Агроцукор. І, власне, саме підприємство із сюжету, я так зрозумів, не знає до кінця, що це за підприємство і що воно може скидати. Чи може це бути додатковою причиною? Ну, ви знаєте, ця нарада була перша в цьому році, і знову ж, на жаль, вона відбувається так вже на закінчення теплого сезону, тому що ще місяць і гострота проблеми значно зменшиться, бо це пов'язано з метеорологічними явищами. Чим вища температура, зрозуміло, що більше випаровування, а, ну, як ми припускаємо, джерелом неприємних запахів, це є от саме ті рідкі відходи, які зберігаються на полях. І зрозуміло, що ця площа оцих водойм, вона є немала, і випаровуючись при температурі 29-30 градусів, ясно, що воно сприяє дуже неприємному запаху. Коли температура атмосферного повітря буде падати, звичайно, і концентрація цих запахів буде зменшуватись. І, ну, але це не говорить про те, що ми припинимо боротись за приведення до норми показників впливу на довкілля. Ось. І це була перша нарада, і вже під час тої першої наради зрозуміло, що є нюанси, над якими треба працювати і контролюючим органам, і, звичайно, ми як органи місцевого самоврядування, тобто Луцька міська рада і Боратинська сільська рада, маємо право поцікавитися і отримати ці документи. Власне, хто ж дійсно є власником і користувачем цих очисних споруд, тих відстійників заводу, тому що дійсно є документи про те, що вони передані в оренду, і незрозуміло, що це за підприємство, яке ним користується. З другої сторони, вхід, потрапляння на територію очисних споруд абсолютно є вільним. Вони не є огороджені, не є на сьогоднішній день якихось шлагбаумів, бар'єрів і так далі. Тобто, навіть зі слів представників підприємств, ми не знаємо, хто туди що може зливати чи скинути і так далі. Але зрештою, якщо це є власність і територія, земельна ділянка, яка в постійному користуванні заводу, то несе відповідальність і орендодавець, і орендар тієї території за те, що робиться на тій території. Ось. Тому забезпечити охорону якимось чином, щоб ніхто не могли сторонні потрапити на ту територію, я думаю, що це виключне повноваження заводу. Які кроки вже передбачені, принаймні на найближчий час, для того, аби цю проблему все ж таки якимось чином вирішити ще до закінчення, так як ви сказали, теплого сезону? Тому що перше, що мені, наприклад, складає на думку, це те, що було би, напевно, абсолютно логічним передбачити якісь додаткове очищення для цих скидів із заводу «Біопек». Так. Справа в тому, що технологія передбачає тільки складування на полях фільтрації, додаткових очисних споруд або, ще обмовлюсь, передачу у якості органічного добрива сільськогосподарським підприємствам, що підприємство «Біопек» активно і використовує. Тобто, дійсно доведено, що ця мелясна барда, вона дуже є високоякісним і висококонцентрованим біологічним добривом. Звичайно, це є краще, ніж до застосування хімічних добрив, тим більше в теперішній ситуації, коли дуже мало тваринницьких ферм, які могли би, скажімо так,
так гноєм поділитися, щоб удобрювати поля, або тим більше хімічних добрив. Ми знаємо, що знищені заводи з Білорусію, яка була основним постачальником, теж стосунки в нас припинені економічні. Тобто, дійсно, барда в даній ситуації є для аграріїв дуже корисним компонентом для покращення родючості ґрунту, а для підприємства це є вихід, бо вони мають де її подіти, не задаючи собі додаткових питань, як же ж її переробляти чи утилізовувати. Але, ну, звичайно, ми можемо тільки припускати, що частина якась, чи знову ж змивів виробництва, чи цієї ж самої сировини, коли, скажімо, поля ще вкриті сільгоспродукцією, стоїть пшениця, соя і кукурудза на полях, в цей час зрозуміло, що борду не вносять на поля. Треба дочекатися, поки поля звільняться, і тоді цей додатковий якийсь об'єм можна вносити на поля, або, зрозуміло, що десь розвозити по агрогосподарствах. Не всі мають потужності для зберігання тої борди. Тобто це ще одна причина, чому саме влітку більше є смоль? Так, влітку найбільше, тому що це саме той період, коли от переповнені ємності, вона зберігається, вона не роздається. Тому що ми постійно здійснюємо моніторинг. От, власне, точка наливу цієї борди у машини, от останнім часом вона абсолютно не працювала, навіть не було там відповідального працівника, ніхто не робив цього. На початку сезону ми спостерігали за тим, як машини приїжджають, дійсно набирають ту борду, поки можна було її вносити на поля. А оце, тим більше вже, як ви на початку сказали, 7-8 років. За цей час ми вже всі ці моменти дуже гарно навчилися відслідковувати, спостерігати і маємо якісь розуміння і напрацювання того процесу, як це відбувається. Інше питання взагалі всієї ситуації – це вплив на людину. Тому що одна справа, коли просто неприємно пахне, або відверто говорячи, смердить. А інше – це, чи дійсно воно має якісь токсини в собі, це повітря. Я знаю, що забори якості повітря бралися, і ви ознайомлені з цими результатами. І, зокрема, на цій нараді в Баратинській громаді ви говорили про те, що обов'язково потрібно брати в підвітряний час саме забор аналізу повітря. Що це таке і чому саме от цей чинник важливий? Ви знаєте, що для органів місцевого самоврядування на даний момент це єдиний із способів, один, можна сказати, саме такий реальний спосіб, в який ми можемо довести, що негативний вплив є. І, в принципі, це вже доведено, тому що Буратинська сільська рада замовили теж у лабораторному центрі спостереження за якістю повітря в тих місцях, звідки найбільше надходило звернення громадян, тобто на території тих населених пунктів, які в межах їхньої громади. Аналогічно, передбачаючи, що негативний вплив може продовжуватись, ми те саме зробили на своїй території. Так як територія міста, яка безпосередньо в попередній період, де потерпала, це був от район ГПЗ, там вулиця Станіславського 50, Данщина 4, Дружби народів 3. Ми вибрали одну із точок, уклали на початку року угоду з лабораторним центром, і щомісячно на наше замовлення і за наші кошти, ще для об'єктивності скажу, що долучилася обласна рада, обласне управління екології з природоохоронного фонду, субвенцію, частину коштів в цьому році передбачили нам для здійснення цих досліджень. Тобто всі зацікавлені в тому, щоб моніторити і знати реальну ситуацію. Лабораторний центр на наше замовлення щомісячно проводить ці дослідження. Значить, проводяться 4 рази на день для визначення максимально разових концентрацій і середньодобових концентрацій. І от останнє дослідження – це в липні цього року, 28-29 числа, проводилось на Дружби народів 3, показало перевищення по аміаку в 4 рази. Це район, який… Вкрай шкідливий для людського організму. Теж треба так добре пояснити людям, чому. Аміак, сам сморід – це поняття абстрактне. Він повинен виражатися якимись конкретними хімічними градієнтами. Для того, щоб зрозуміти, з чого складається сморід, ще в 2017 році ми так само написали запит на Держпродспоживслужбу. Вони нам сказали, що сморід представлений вмістом аміаку, сірководню, масляної і оцтової кислоти.
мати. І, власне, за цими чотирма інгредієнтами ми проводили дослідження. На той момент ми проводили дослідження на межі санітарно-захисної зони. Це 90 метрів на північ від полів фільтрації. Це район вулиці Львівської. Значить, 220 метрів в район села Городище. Не пам'ятаю вже. 360 метрів – це на захід, тобто траса на Львів. Ну, це, виходить, якраз поля, не досягає району Вересневого. І південь, захід, схід, так, північ, ну, в чотирьох точках, по-моєму. І на південь – це район, ну, приблизно 220 метрів на південь від, в напрямку до Гіркої Полонки. Ось, от в таких контрольних точках, а також ще чотири точки були, де йшло найбільше звернень громадян. Цього року ми міряли тільки в одній точці, це в районі ГПЗ. І там в чотири рази, от, власне, декілька днів назад, це вчора аміаку прийшли. В чотири рази? Тільки аміак. Сірководень не визначається середньодобовий, тільки максимально разовий. А ці інші показники, ця масляна і остова кислота, ми не досліджували. Тільки по аміаку. Значить, що таке аміак і сірководені, в чому їхня шкода чи небезпека? Вони є хімічними речовинами четвертого класу небезпеки. Це, в принципі, не є надзвичайно там токсичні. І, в принципі, велика шкода може бути, якщо людина би знаходилась в замкнутому приміщенні і умовно безпосередньо біля джерела, от якби дихала там з труби, скажімо так. Да. В такому випадку концентрації цих елементів можуть привести там і до летальних, і до важких наслідків для здоров'я людини. Але коли ми вдихаємо ці компоненти, скажімо так, нерегулярно, тому що, як я сказала, напрям вітру міняється по 6-7 разів на добу. Тобто це може бути півгодини, може бути годину, може там з певною періодичністю на протязі доби там 2-3 рази. От в зверненні громадяни так і пишуть, що на протязі ночі 3 рази були такі пориви вітру, які приносили цей сморід. Дуже важко оцінити якийсь от кумулятивний ефект від того. Дійсно, люди скаржаться, що болить голова, є там нудота, там дублювоти і так далі. Але жоден лікар вам не скаже в діагнозі, що погіршення вашого стану здоров'я саме визвано через вдихання оцих парів чи забрудненого повітря і так далі. Тому що, ну, засвідчити це не засвідчить вам не один лікар. От в цьому є теж, ну, таке, скажімо, місце критичне, що ми, власне, не можемо скористатися оцим станом здоров'я. Тільки візуальний опис. Єдиним фактом, який може бути, це от засвідчення перевищення концентрації. Тому що в регламентах і в тих зобов'язаннях, які покладені на ці підприємства щодо їхньої діяльності, написано, що на межі санітарно-захисної зони має бути в межах ГДК рівень забруднення повітря. А він на сьогоднішній день є перевищеним. І от на підставі цих лабораторних аналізів ми можемо вимагати проведення перевірки контролюючими органами, що, власне, і буде зроблено. Чи є все ж таки надія, що, можливо, вже наступного сезону лучани житимуть без смороду? Дуже хотілося б сподіватися, звичайно, на це. Але я ще раз наголошую, що тут фактично палка в двох кінцях. З однієї сторони, це робота контролюючих служб, які повинні не допускати погіршення роботи підприємства, яке сприяє негативний вплив на навколишнє середовище. Тут, звичайно, зіграли, напевно, роль такі фактори, як військовий стан, заборона проведення перевірок, як і Держпродспоживслужбі, так і Державній екологічній інспекції, тому що, в принципі, вони чітко за певний період йдуть на повторну перевірку для того, щоб перевіряти виконання вимог приписів. А в приписах однозначно було зазначено попередніх перевірок проводити санацію полів фільтрації з вивезенням цього забрудненого ґрунта, з очищенням і так далі. На жаль, останні роки ми не спостерігали таких дій, які проводились на території очисних споруд. Зрозуміло. Інше питання, трішки ми вже його починали, зачепили в нашій розмові, це Липляни. Безпосередньо очисні споруди Луцької громади, і ось, власне, ви говорили про те, що мікрорайон Вересневе, частково Гірка Полонка, де, от, власне, навколо полів фільтрації, вони так само скидають свої відходи життєдіяльності до Липлян і до очисних міських споруд. Їх планують реконструювати, і, наскільки я розумію, це теж буде полегшення для екосистеми громади, адже вода на виході, яка викидатиметься вже у стир, буде суттєво
частішою. Чи справді це так? Так. І який, знаєте, вплив, можливо, негативний має зараз, без реконструкції? Зараз однозначно, як і гнідавські очисні споруди, так і очисні споруди міські, які знаходяться в Липлянах, вони справляють регульований негативний вплив. Чому? Тому що спочатку їх роботи пройшов дуже тривалий час. Це 72-й рік, коли почали робити наші комунальні очисні споруди. В Варшаві ще не було очисних споруд, коли в Луцьку вони вже функціонували. Але, зрозуміло, пройшов такий значний період часу. За весь цей період часу жодної капітальної реконструкції цих споруд не відбувалося. Відбувалася інтенсифікація промислового виробництва, потім воно спадало. Потім, скажімо так, було всплеск використання фосфоромісних речовин, які збагатили ці стічні води з парами, поверхнево-активними речовинами і так далі, тому що в побуті активно почали застосовуватись нові хімічні речовини, на очистку від яких очисні ті споруди взагалі не були передбачені. Очищення від поверхнево-активних, від фосфатів. Ось, тобто зрозуміло, що не накопичуватись у ці негативні процеси не могли. Останніми роками, розуміючи це, керівництво міської ради, ну, взяло такий дуже впевнений курс на те, що ситуацію треба змінити. І, власне, оцей сморід 16-17 роках, звичайно, ще підштовхнув до вирішення цієї проблеми. Що проблема є і в місті, і треба щось робити для реконструкції споруд. Якщо я не помиляюся, тоді частково і шукали причину, що нібито і Липляни можуть давати якийсь певний запит. І знову ж, об'єктивності ради, я не буду цього приховувати, що північні райони міста, коли північно-західний вітер, вони відчувають цей неприємний запах із каналізаційних очисних споруд. Але хто вже всі ці роки, як, грубо кажучи, в темі цього смороду, то дуже добре відрізняє сморід з півдня і сморід з півночі нашого міста. Про що я хочу сказати? Що, взявши курс на реконструкцію, треба було вирішити багаторічну проблему накопичення мулу очисних споруд. Тому що всі практично існуючі в Україні очисні споруди, вони побудовані за одним принципом – це механіко-біологічна очистка. Тобто в кінцевому рахунку під сонцем, під вітром і небом кінцевий продукт розкладається і повинен вже стати нейтральним, який не справляє враження. Точно той самий момент є на наших каналізаційних очисних спорудах. Це мулові карти або кінцеві відстійники, де от саме ця жижа, вже густа така нерідка частина оцих каналізаційних стоків, вже завершує свій життєвий цикл. Звичайно, оцей рідкий осад муловий із каналізації, він не може пахнути приємно. Для того, які запобіжні заходи? Це санітарно-захисна зона, щоб через якусь територію вже цей запах був набагато менший, і люди його не відчували. Місто всі ці роки розвивається, житлова забудова наближається. Якщо раніше закінчувалася житлова забудова, поворот на вулицю Селищну 2, де обласний ліцей, далі будинків не було, то на сьогоднішній день житлові будинки практично за 100 метрів від очисних споруд. Можуть не відчувати люди в цих будинках цей запах? Звичайно, не можуть. Наближення міста – раз. По-друге, накопичена величезна кількість у цих мулових осадів через те, що раніше ці мулові осади, маючи достатню територію, підприємство їх підсушувало, тобто був технологічний регламент їхньої обробітки і так далі. На сьогоднішній день їх немає де складати, тож немає оцеї додаткової вільної території. Їх вивозили там фермерські господарства, колгоспи, радгоспи і так далі. Коли в державі економічна ситуація змінилася, пару десятиліть ці мулові осади ніхто не вивозив. Значить, їх накопичилося в рази більше, ніж це щорічне утворення. На сьогоднішній день місто активно вивозить ці мулові осади. От цього року практично поставлено завдання вивезти чуть не чи половину того, що там накопичено. 200 тисяч тонн цих мулових осадів. Ось. Якщо це вдасться зробити, і виділена дуже велика сума в бюджеті, це плановано було 13,5 мільйонів. Якщо говорити вже про реконструкцію очисних споруд, про яку, от, власне, зараз йдеться, шукають безпосередньо підрядника, проводиться конкурс. Тендер оголошено вже, так. Безпосередню реконструкцію. Що це дозволить забезпечити для екології міста?
Це буде дуже велика кардинальна така зміна і покращення. Чому? Тому що сам проект реконструкції, так як, в принципі, задумує керівництво водоканалу і міської ради, має призвести до того, що цього елемента мулових карт взагалі не буде. Угу. Тобто мул буде перероблятися в метатенках, це повністю закриті споруди, ну, як каструля з кришкою, умовно, в якій викиду неприємних ні запахів, нічого немає. Газ відбирається, суха частина зневоднюється мулу і переробляється далі. До речі, щодо зневоднення, минулого року водоканал вже придбав обладнання. Я думаю, ми були максимально відкриті і намагалися донести ту інформацію і до ваших слухачів, до міської громади. Працює на території очисних споруд так зване обладнання «Дегідратор», які всі ті забруднені каналізаційні стоки приходять на очисні споруди, вони зразу пускаються, вони зневоднюються. Тобто нового мулового осаду на сьогодні вже не утворюється. Угу. Тільки є проблема вирішити з накопиченим старий муловий осад. Так. Ще одне питання неприємного запаху в місті, яке набагато більш локальніше в порівнянні з тими, про які ми з вами говорили, щодо Гнідавського цукрового заводу і очисних споруд в Лип'янах, це річка Сапалаївка, яка теж в певних місцях чомусь виділяє неприємний запах, і це вже дуже стосується безпосередньо екології міста, тому що це надто близько до забудови, до центру міста і так далі. Чому так відбувається? Знову це пов'язано теж так зі зайвими скидами? Ні, абсолютно ні. І це дійсно доведено і не одною перевіркою. Ми постійно це моніторимо. І моніторимо не просто візуально, коли здійснюємо обхід і шукаємо безпосередньо труби, які виведені. Угу. Тої центральної частини міста нашої не так і багато. Сапалаївка сама 8,3 кілометра, і це не та відстань, яку не можна обійти навіть по два берега, тому що вона така, що її можна переступити в багатьох місцях. Ми ці обходи робимо постійно, і повірте, вже як робилася розчистка русла Сапалаївки, це був 15-й рік, 14-й, 2014-й, 15-й рік, все можливе, яке було виведено в Сапалаївку, все ковшом екскаватора було, достали його наверх. Угу. І на сьогоднішній день цивілізована центральна частина міста, якщо біля будинка за метр проходить міський колектор, тобто те місце, куди ти можеш скинути стоки, ну, я думаю, абсолютно немає сенсу виводити десь в річку, тим більше, що це всі бачать публічно, і тут же таке дуже місце, де часто люди бувають, і вже нічого не приховаєш. Це, не скажімо, не 70-ті роки минулого століття, де там були хащі, поодинокі приватні будинки і так далі. Тобто це виключено, і мої слова я можу підтвердити, тому що з 2012 року ми запровадили рішенням виконкому проводити локальний моніторинг. Тобто щоквартально лабораторія водоканалу, вони недоречні, не причетні, скажімо, до того, щоб якимось чином, ну, скажімо, ці аналізи могли бути необ'єктивними, тому що вони слідкують за своїми, за питною водою лабораторії і за своїми стічними. А це забір поверхневих вод, природних вод. На наше замовлення вони роблять аналіз води у всіх малих річках. Чому? Тому що ці малі річки не підпадають під державний моніторинг. Угу. Їх не контролює ніхто. Але для того, щоб знати, чи забруднена вода чи ні, ми запровадили оцей моніторинг. От нещодавно, пару днів назад, мені якраз прийшли ці результати моніторингу. Абсолютно в нормальних, в межах гранично допустимої концентрації. Єдина в нас є проблема, чим забруднені поверхневі води, це зваженими речовинками, тобто мулом, тому що тим більше зараз, як іде дощ, змивається все з міста, і оце зважені частинки, що вода каламутна просто, що вона не прозора. Оці зваженими частинками перевищений вміст і перевищений вміст заліза. Але по залізу ми знаємо, що в нас специфічна тут природна зона, вміст заліза із-за того, що дуже багато боліт, багато цих закисей, окисей заліза, бо ґрунт містить багато заліза. Ось, і з-за того в нас і в питній воді є аномальний цей вміст заліза, і точно так само в поверхневих водах. Але інших хімічних забруднювачів ніяких немає. Щодо запаху. Пахне не вода в Сапалаївці, тому що навіть якщо ви візьмете в пригоршню і понюхаєте, вона не смердить. Це смердять викиди з колектора, який проходить в центральній частині міста вздовж Сапалаївки. Чи з тої сторони, чи з тої він проходить і під річкою. Негерметичні люки.
Дуже старий так само той колектор, який може бути десь в землі сифонити, бо ми це спостерігали, коли от, власне, проводили розчистку русла і було повністю відкрите русло, що є малесенькі потічки, але виявити його під землею, власне, оце дуже складно. Розумієте, але не річка забруднена і не річка смердить, тому що аналізи показують, підтверджують мої слова. Зрозуміло. Я дякую вам, що відповіли на усі мої запитання. Сподіваюся дуже, що вже найближчим часом найбільше, напевно, питання, що стосується безпосередньо запаху із відстійників Гнідавського цукрового заводу, буде вирішено, і люди в районі Львівської, в районі ЛПЗ перестануть дихати перевищеною концентрацією в 4 рази аміаку, про що ви мені повідомили під час ефіру. І бажаю успіхів вам у цій роботі спільно із Братинською громадою, спільно з активістами. Дякую. Дякую і вам, шановні глядачі, що залишалися з нами протягом цього часу. Якщо маєте ще додаткові запитання до цієї розмови, обов'язково пишіть їх у коментарях до цього відео в соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе і будьте щасливі.